Телестудія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Вчора голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер зустрівся з аграріями Одещини. Під час обговорення нагальних питань щодо початку збору врожаю очільник військової адміністрації наголосив, що важливою проблемою є нестача рук. За його словами, сьогодні в Одеській області спостерігається гострий дефіцит сезонних кадрів, а саме трактористів і комбайнерів. Далі цитата. Особисто займусь питанням бронювання аграріїв від мобілізації на період збору урожаю, аби не було формальних відмов. Також маємо врегулювати та систематизувати пересування вантажного транспорту, аби полегшити трафік. Нагадаємо, наприкінці січня 2023 року Кабмін затвердив нові правила бронювання працівників і критерії визначення критично важливих підприємств. Зокрема, за новими правилами бронювання підлягають військовозобов'язані працівники, які працюють на підприємствах, в установах і організаціях, які критично є важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, до яких відносяться і агропідприємства. Проте, як проходить процес бронювання в цілому і яку маємо ситуацію в агросекторі, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку знаходиться Катерина Олійник, партнер адвокатського об'єднання «Арзінгер». Пане Катерино, вітаємо вас. Доброго дня. Доброго дня і вам. Дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Давайте почнімо з загальних питань. Як на сьогодні можна оцінити процес бронювання роботодавцями працівників? Наскільки він є простим, безперешкодним і швидким? Проблема в тому, що оці останні місяці впровадження нової процедури бронювання продемонстрували, що, в принципі, всі органи державної влади і воєнні органи, вони не були готові для того, щоб запровадити ефективну та оперативну процедуру бронювання працівників. А по всім індустріям вбачається, що строки бронювання є дуже тривалими і можуть займати декілька місяців. Основним каменем спотикання є момент, коли необхідно здійснити бронювання і погодити списки військовозобов'язаних, які були подані підприємствами для бронювання в Генеральному штабі. Тому що основний дефіцит кадрів і адмінресурсу для перевірки повноти переліку та відповідності військово-обліковим спеціальностям, вимогам, якраз передбачається на стадії погодження списків Генеральним штабом, які наразі не в змозі оперативно опрацьовувати всі переліки, які подаються до нього з усіх куточків України. Скажіть, будь ласка, складнощі наразі пов'язані саме з тим, що працівники військкоматів не можуть, просто не мають ресурсу робити це швидше. Ми зараз не говоримо про будь-які штучні перешкоди. Так, звичайно, тому що насправді зараз територіальні центри комплектування, вони вже залучаються до процедури бронювання саме на кінцевому її етапі. Після того, як Генеральний штаб перевірив списки, погодив їх, передав до Міністерства економічного розвитку для того, щоб вони винесли відповідне рішення про бронювання працівників за списками. І лише на останньому етапі територіальні центри комплектації мають внести відповідних осіб до спеціальних списків, тобто до введення списків спеціального обліку, для того, щоб вони вважалися заброньованими. Тобто зараз проблема основна – це Генеральний штаб, якому не вистачає кадрів і ресурсів. І, на жаль, за останніми зустрічами з Генеральним штабом, очевидно, що вони не збираються збільшувати чисельність працівників, які обробляють запити і погоджують списки на бронювання. Якщо говорити про інші ланки цього процесу, чи є випадки відмови в броні з боку Мінекономіки? Якщо так, то з чим вони пов'язані? Насправді, з точки зору Мінекономіки, відмов немає, у них і немає таких повноважень. Тобто вони вже діють лише як такий орган, який зобов'язаний вже забезпечити виконання і отримати, і видати відповідне рішення про бронювання. Проблема полягає в тому, що, знову ж таки, бюрократична процедура відповідно винесення відповідного рішення на підставі погоджених списків Генеральним штабом, вона все одно є тривалою. І хоча останніми змінами
змінами в новий порядок бронювання передбачені певні строки, за яких органи державної влади мають виконувати покладені на них повноваження. Вбачається, що цих строків не дотримуються. Тут проблема в строках, більше всього з точки зору Міністерства економіки. А чи можна сьогодні оцінити кількість підприємств і організацій, які подали документи на бронювання працівників, і зрозуміти, який відсоток з них вже отримали позитивний результат? Ну, на жаль, якраз загальну статистику має тільки Генштаб, він її не розголошує, але те, що ми бачимо за як практикуючі, да, там фахівці, ми бачимо, що відсоток по всім індустріям заброньованих працівників, він мізерний, починаючи з навіть індустрії телекомунікацій, яка є критично важливою, і яка і працівники, яких забезпечують для нас належний зв'язок, незважаючи навіть на територіях, яких ведуться активні такі агресивні дії з боку держави-агресора, ми бачимо, що відсоток заброньованих достатньо низький. І це, знову ж таки, повертаємося до того, що дуже багато списків, переважна кількість, просто лежить зараз на погоджень в Генеральному штабі. Добре, дякую, що ви окремо звернули увагу на нашу структуру, на ЗМІ. А яку ситуацію маємо в агросекторі? Агросектор дуже наразі також страждає від бронювання, від таке неможливості, скажімо так, оперативно забронювати своїх працівників, тому що в них зараз є дві можливості: податися або на підставі мобілізаційного завдання, відповідно до того, який орган державної влади його видав і довів, або на підставі відповідних договорів з воєнними структурами, або на підставі визначення такого агропідприємства критично важливим для економіки в умовах воєнного стану. Ми бачимо, що найбільш кричущим таким проблематикою є проблема для малих та середніх агропідприємств, які і не можуть досягти достатньо великих порогових величин для досягнення, для визначення статусу критично важливими, ані не мають відповідних мобілізаційних завдань. Тобто вони навіть не можуть зараз досягти базової порогової вимоги, тобто за якої вони вже можуть перейти до другого етапу і подати до відповідного органу державної влади списки на бронювання. Тому ситуація є достатньо критичною. І більш того, навіть ті компанії, які агропідприємства, які подали на бронювання, вони скаржаться на те, що є загальна така структура, що списки наразі лежать на погодженні, тобто немає оперативної відповіді і немає відповідних рішень Мінекономіки. Пані Катерино, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, чи триває сьогодні на будь-якому рівні діалог з державою, робота держави над удосконаленням цього процесу? Так, хороша новина про те, що завдяки багатьом асоціаціям дійсно цю проблематику довели до відома всіх відповідальних органів. І зараз працює група, яка включає і представників Генерального штабу, і представників Міністерства економічного розвитку, для того, щоб вирішити це питання і максимально скоротити строки розгляду заявок і видачі і бронювання працівників, ну, в усіх галузях. Дякую вам за весь діалог, за всю аналітику, інформацію, зокрема, за останню хорошу новину. А нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Катерина Олійник, партнер адвокатського об'єднання «Арзінгер». Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь «7 телеканал». Робіть таки надалі.